Розділ 31. Робота в групах. Частина 2. Наслідки. Гаррі крокував туди-сюди у своєму генеральському кабінеті, що виявився чудово для цього придатним. Інших застосувань цьому приміщенню придумати однаково не вдавалося. Як? Герміона не мала виграти цієї битви, не з першої спроби, не з її неконфліктною вдачею. Ось так взяти і стати видатною військовою командиркою, окрім усіх інших якостей, це було занадто, навіть для неї. Вона вичитала була цю тактику в книжці з військової історії? Та річ була не тільки в тактиці. Вона бездоганно розставила свої сили, перекривши всі шляхи відступу. Її солдати краще координували свої дії, ніж хаоситий дракони. Професор Квірл порушив був свою обіцянку не допомагати їй. Він підкинув їй щоденник генерала Тактикуса, чи що? Гаррі щось прогавив, щось дуже важливе. Він ходив по думки колами, ніяк не міг зрозуміти. І врешті-решт зітхнув. На гадку нічого розумного не спадало. А до наступної битви він ще й мав попросити Герміону чи когось іншого навчити його прокльону пробивного свердла. Втішено, але з гострими випереджувальними нотками в голосі, професор Квірл пояснив був Гаррі, що фраза «Ніяких магічних предметів, окрім отриманих від мене!» охоплює й маглівські технології. І неважливо, що ніяка це не магія. До того ж, треба вигадати, як позбутися містера Гойла наступного разу. Генерали здобували чимало очок Квірла за битви. Гаррі мусив викластися на повну, якщо хотів виграти різдвяне бажання професора Квірла. У своїй особистій кімнаті в Слизерині Драко Малфой втупився в одну точку – ніби стіна за його столом була найзахопливішою поверхнею Всесвіті. Як? Озираючись назад, підступний план був доволі очевидний. Але Грейнджер не мала бути підступною. У ній забагато гафелпавського, щоб вдатися бодай до прокльону простого удару. Невже професор Квірл давав їй поради всупереч своїй обіцянці, чи... І тоді Драко нарешті зробив те, що мав зробити куди раніше. Що мав зробити після своєї першої зустрічі з Грейнджер. Що Гаррі Поттер казав був робити, для чого його тренував, а ще попереджав. Йому знадобиться деякий час на усвідомлення, що ці методи корисно застосовувати і в справжньому житті. Дотепер Драко цього не розумів. Кожної своєї помилки він міг би уникнути, якби просто скористався тим, чого навчився від Гаррі. «Я помічаю, що спантеличений!» – голосно промовив Драко. Сила раціоналіста полягає в здатності більше пантеличитися через оману, ніж через дійсність. Драко був спантеличеним. А значить, щось із його переконань було оманою – Грейнджер не мала б бути здатною все це влаштувати, тож вона, ймовірно, цього й не влаштовувала. Обіцяю не допомагати генералці Грейнджер у будь-який невідомий вам спосіб. Раптом Драко збагнув. Він кинувся нажахано розгрібати безлад на своєму столі, змітаючи геть папери, доки не знайшов. Ось воно! Прямо в переліку наданих кожному з трьох військ людей і обладнання. «Клятий професор Квірл!» Драко вже читав був це і однаково не побачив. Промені полуденного сонця лилися в кабінет полку «Сонечко»,
огортаючи генералку Грейнджер у її стільці яскравою золотистою пеленою. «Як гадаєте, скільки часу потрібно Мелфою, щоб здогадатися?» – поцікавилася вона. «Небагато», – припустив полковник Блез Забіні. «Можливо, уже здогадався. А Поттерові?» «Вічність. Хіба що Мелфой йому скаже, чи хтось із його солдатів додумається. Гаррі Поттер просто не мислить так». «Справді?» – здивувався капітан Ерні Макміллан, підвівши погляд від стола в кутку, де капітан Рон Візлі завдавав йому нищівної поразки в шаховій партії. Звісно, вони занесли всі стільці назад, щойно Мелфой пішов. «Тобто це ж очевидно, як на мене. Хтось намагатиметься вигадати все самостійно?» «Гаррі», – відповіла Герміона. «Мелфой», – абсолютно синхронно з нею промовив Забіні. І пояснив. «Він вважає себе значно кращим за всіх інших». «А Гаррі просто не дивиться так на більшість інших людей». Взагалі, це було навіть сумним. Гаррі виріс дуже, дуже самотнім. Не те, щоб він вважав, що лише генії мають право на існування. Йому просто навіть не спало на думку, що хтось із Герміониного війська, крім неї самої, може вигадати щось корисне. «Хай там як», – сказала Герміона. «Капітани Гольдштейн і Візлі, ви відповідаєте за стратегічні ідеї для наступної битви. Капітани Макміллан і Сюзен, перепрошую, тобто Макміллан і Боунс, спробуйте придумати тактику, якою ми могли б скористатися, а також будь-які тренування, які, на вашу думку, варто спробувати. О, і вітаю з піснею, капітане Гольдштейн. Гадаю, вона чудово підтримала Еспри де Ко». «А ти що робитимеш?» – запитала Сюзен. «І полковник Забіні?» Герміона підвелася зі стільця і потягнулася. «Я спробую передбачити думки Гаррі Поттера, а полковник Забіні – можливі дії Малфоя. І ми обоє повернемося до вас, коли щось вигадаємо. Я прогуляюся, доки міркую. Забіні, приєднаєшся?» «Так, генералко», – сухо погодився Забіні. Це не мало бути наказом. Герміона легенько зітхнула. До цього треба звикнути. Хоча перша ідея Забіні безперечно спрацювала, вона була не зовсім певна, що, як висловився професор Квірл, «суміші позитивних і негативних стимулів», кінець цитати, «вистачить, щоб цілковито схилити слизеринця на свій бік аж до грудня, коли вперше дозволять зрадників. Крім того, вона досі й гадки не мала, що робитиме з різдвяним бажанням професора Квірела. Можливо, як настане час, вона просто спитає Менді, чи не хоче та чогось».